2002 році. Маємо такий комплекс шкіл. Це гімназія, ліцей і такі технічні школи. Так? А з цього боку, це зліва, це початкова школа. Разом там навчається 1300 осіб. 300 в початковій школі, 1000 в ліцеї і гімназії. Так, пішку посадили нам це гімназія. А таких початкових шкіл у нас є більше, три, а гімназія отака одна. Запрошуємо до матрикуляції. Будь ласка, запрошуємо всередину. З яких 50% це кошти отримані з Європейського Союзу? А решта? З власних бюджетів. Власних бюджетів. Бюджет гміни – це 20 пари мільйонів злотих. Перше ще. Бюджет нашої гміни становить 27 мільйонів злотих. Доходи власне становлять около 60%. Доходи наших власних гмін. І це наші доходи, особисті доходи гміни, десь 60% від тих 27 мільйонів. Решта – то са субвенції зі скарбу państwa на освіту, наприклад, на гміни. А решта коштів – це є субвенції, які надходять з державної... державного бюджету, наприклад, на освіту. На інвестиції призначаємо около 10 мільйонів. І з нашого загального бюджету ми 10 мільйонів передаємо на інвестиції, це кожного року. Ну, будь ласка, буде. Фізична культура для робітників.
Proszę założyć panu rączki. Dawaj dyski podatkiwy. Znaczy nie potrafię opowiadać, co się na tym robi, więc to się to daje. Ja nie może wskazać, że on trzeba co można, no to tak się zdarzają no, sobie sami. Wracamy do rzeczy. Я маю надію, що всі знають, що
całe te HC po prostu na Ukraińcy zajmują, co? Chodź, to nie ma żadnego roku, to ja rozpoznałam taki rozdział z usług, czy tradycyjnie to jest jakieś wyjazdy, ekskursy, to jest na matce tabory. А під час канікул це звичайно в основному тільки набори і різні поїздки. А власне в минулому році під час канікул нам з групою близько 50 осіб під час такого канікулярного виїзду вдалося десь піде на місце. У вас більше новацтва чи юнацтва? Прошу? Більше новацтва чи юнацтва? Була сусловна баки і потім є сусловна. Ковальський. Слухай. Ну, можете старшим класом? Старшим класом. У нас тут місце, якщо раз є сусловна, ні? Приблизно порівно. Більш-менш однаково. Ще не зможливо? А у вас всі підрозділи до жінки, а чого ви є? Чепатик! Це випадкові спитання. Гмідя або чистий товариші. На загал в нашій гміні працює близько 30 громадських організацій. І здецидовані мальшиші мають ще брати. І в принципі, ну, в основному переважається сьогодні так просто випадково самі жінки зібралися. Так. Ви не про? Так. Певні слушаліші о паритетах? Ви, напевно, чули про те, що це таке паритет. Якщо така устава вийде в життя, то ми вже стаємо готові. І якщо, наприклад, буде прийнятий якийсь закон про паритет, там, статери, скажімо, то ми вже, бачите, до цього прогнозувалися. Що ви ще хотіли дізнатися? Що ви ще хотіли дізнатися? Чим займається ваше товариство мистецтв та рибалок? Чи вони залучають кошти? Та є розходить. Які вони проєкти? Я сам самчонків так оцей. Я сам є членом цього товариства. Так направду то є Польський Зв'язок Ловецький. Це є... Єдина організація, яка може легально проводити обстріл з'їжджини. Це єдина така